Із 1 січня 2022 року, відповідно до закону України про основи національного спротиву, в державі розгорнулися сили територіальної оборони. Територіальна оборона створює цілу сітку громадян, які у будь-який момент готові стати до зброї. В нашому місті також діє підрозділ тероборони. Його командир познайомився з громадою на сесії міської ради. Я Луговець Олександр Миколаївич, командир роти територіальної оборони 95-го окремого батальйону тероборони Кам'янського району. Національний спротив – це комплекс заходів, які організовуються та здійснюються з метою сприяння обороні України шляхом максимально широкого залучення громадян України до дій, спрямованих на забезпечення воєнної безпеки, суверенітету і територіальної цілісності держави, стримування та відсіч агресії та завдання противнику неприємних втрат, з огляду на які він буде змушений припинити збройну агресію проти України та території України, в частності нашого району, області. Район територіальної оборони – це частина сухопутної території України, в даному контексті це Кам'янського району, межі якої збігаються адміністративними межами району у складі області або республіки. Рух опору – це система воєнних, інформаційних та спеціальних заходів, організація, планування, підготовка, підтримка яких здійснюється з метою відновлення державного суверенітету і територіальної цілісності під час відсічі збройної агресії проти України. Сили територіальної оборони – це Збройних сил України, це окремий рід Збройних сил України, на який покладається організація, підготовка та виконання завдань територіальної оборони. Територіальна оборона – це система загальнодержавних, воєнних і спеціальних заходів, що здійснюється в мирний час та у особливий період з метою протидії воєнним загрозам, а також для надання допомоги у захисті населення, території навколишнього природного середовища та майна від надзвичайних ситуацій. Штаб району територіальної оборони – це постійно діючий орган управління територіальною обороною в межах відповідного району територіальної оборони, який підпорядкований керівнику району територіальної оборони. В даному району – це керівник районної держадміністрації. В резерву теробороні можуть вступити особи від 18 до 60 років, які за станом здоров'я або, так сказати, по морально-політичним убіждінням згодні вступити та приймати активну участь в розбудові територіальної оборони нашого міста. Військовослужбовцям в резерві тероборони як такової зарплати контрактника нема, але участь у зборах там, за цей час, там, наприклад, від 2-4 неділь людина отримує добові, тепер же їх підняли по всій Україні до 300 гривень, плюс в кінці кожного року за участь у зборах, плюс окремо, на які попадають заходи, це загально, так сказати, обласні там заходи, або загальноукраїнські, окремо ще доплачується. Ну, це порядка 4 до 6 тисяч гривень, це за один місяць, як по мінімуму. Так, звернутися можна безпосередньо до мене, командира роти територіальної оборони, або мого заступника, інструктора роти Копійка Івана Миколаївича. Знаходитись ми будемо на території приміщення архіву, да, нашої місцевої влади. Да. Со вторника по четвер з 8 до 5 ми знаходимося на території або Жовтих Вод, або П'ятихатської громади. Понеділок-п'ятниця в Кам'янському на території штабу батальйону.